По прийому дітей до дошкільного закладу були деякі поправки, які приймаються при внесенні яких документів батьками. Наприклад, що при прийомі до дошкільного закладу дитини батьки повинні надати довідки про трудовлаштування, повинні повний медичний огляд, повинні карточку про щеплення. От. А якщо вони не влаштовані, то які тоді не можуть дати довідки, то ви не приймаєте тоді? Ми вимагаємо довідки про трудовлаштування. Ні, а якщо не працює, ви тоді дитини не приймаєте? Коли мама не працює. Це дітей до 3 років, так, чи що? Всіх дітей. Коли мама до 3 років не працює, ми даємо певний термін, дитинку приймаємо до групи раннього віку, і на протязі 2-3 тижнів дитинка звикає, мама влаштовується на роботу, приносить дитину. Тобто я так зрозуміла, що якщо мама вдома, то ви дитину в групу раннього віку не приймаєте. Просто мама може сидіти вдома, і в той же час дитина в садочку. Дуже великі буде прийом. Дуже великі черги. Я не заперечую. Старші групи дітей 5-річного віку ми приймаємо всіх, тому що є закон про охоплення дошкільною освітою дітей старшого дошкільного віку. Наш заклад приймає всіх дітей старшого дошкільного віку, незалежно від того, чи мама працює, чи не працює. Хтось, один з батьків, обов'язково працює. Але в основному таких проблем в нас немає. Але змінилась назва закладу. Ми були дошкільний навчальний заклад, зараз ми дошкільний навчальний, був дошкільна дитяча установа, а зараз ми дошкільний навчальний заклад. Так, лісова казка. Ми не можемо пройти атестацію, якщо ми всі документи не змінимо. Все нормально. Тут стоїть питання про медичне обслуговування дитячих садочків. Ви знаєте, що у нас є 3 дитячих садочки. Третій садок сьогодні, от питання про нього стоїть, він розрахований на 240 дітей, відвідує 315 дітей. Групи дуже перегружені. Одна ясельна група каже, що слідуючий рік вже ясельних груп не буде. Можливо, це й правильно, бо мами до 3 років, як правило, сидять удома. А треба влаштувати дітей 5-річок, які повинні бути підготовлені до школи. Другий садочок також перегружений, ну а перший садочок, ви знаєте, які там умови. В першому садочку взагалі немає медичного кабінету, зовсім немає медичного кабінету. Там медсестра і лікар сидить у кладовці, розмір якої 2 на 2 метри. І там картопля, буряки і так далі. Ніяких там ні медоглядів, ні про вчеплення, нічого проводити ми не можемо, тому що немає абсолютно де. У другому садочку був начебто нормальний медпункт, але забрали одну кімнату під кладовку і таким чином залишився один кабінет, санстанція також нам не дозволяє там робити профілактичне щеплення. Єдине, де більш-менш нормальний медичний кабінет, це у третьому дитячому садочку. Але що обслуговується, значить, у першому садочку 1,5 ставки медсестри, в другому і в першому по 1 ставці. Але що і на всі садочки, зверніть увагу, 580 дітей, які розміщені в різних місцях, в 3 садочках. На них 0,25 ставки лікаря. Ну я поки працюю, я пенсіонер, я не обтяжена нічим, крім того, я відповідаю за щеплення. По району я маю можливість за основної ставки піти дітям робити щеплення в садку. Я сьогодні роблю, завтра ні. Якщо не буде працювати, скажімо, я не буду працювати, ніхто в садочках працювати не буде, я вам 100% заявляю. У нас 5 лікарів, пенсіонерів. Сьогодні, завтра вони йдуть на пенсію. Молодий лікар не піде на 4 ставки працювати у 3 садочках. Значить, на майбутнє це питання треба, очевидно, поставити, тому що ця ставка 4 ставки, колись була ставка, потім скоротили до 4 дійшли. Ця ставка йде за рахунок лікарні. Мабуть, у штаті медсестер з освіти, мабуть, треба ставити питання, щоб була введена ставка на майбутнє лікаря у дитячих садочках. Тому що якщо буде ще садочок, де зараз пенсійний фонд, і якщо побудується ще перший садочок, то буде дітей десь коло 800, і ніхто на 4 ставки не буде обслуговувати. Це виходить 0,08 ставки в одному садочку. Це абсолютно ненормально. Значить, виходить, що лікар там повинен бути 1-2 рази в місяць. Якщо лікар 1-2 рази в місяць, то там ніякої роботи бути не може. Через те, що діти повинні, і що ми робимо поки що, ми дітей оглядаємо 2 рази в рік. Ви можете, хто хоче, підійти, познайомитися,
Одну хвилину ми видамо вам повністю інформацію за кожну дитину, скільки вона важить, який її ріст, чи це нормально, чи є відхилення, тут же, чи з чим вона стоїть на обліку, чим вона хворіла по кожному місяцю, скільки днів і з яким діагнозом. Ну, я кажу, далі того робити ніхто не буде. Тому треба це, на це питання звернути увагу. Далі, що хотіла сказати, що раніше в нас виділялися кошти, коли ще, я пам'ятаю, на оздоровлення літніх дітей. Значить, там додавалися кошти, ми мали можливості купити соки, ну не ми, заклади, мали можливості купити соки, і хоча б дітям, які в нас відстають фізичному розвитку, чи там вазі, чи в рості і так далі, чи часто хворіють, мали можливість додатково давати. Останнім часом ці кошти не виділяються, і діти в нас не оздоровлюються, хоча вони стоять всі на диспансерному обліку. У кожній хворобі у нас є списки всі у журналах, діти це можете побачити, хто хоче. Далі, потрібно виділити кошти на придбаття антиструміну. Ви знаєте, що у нас зона йоду недостатня. Ну, сіль, повинні всі знати, що повинні сіль користуватися тільки йодованою, але разом з тим і цього ще недостатньо. І тому так колись то було, що всім дітям у школі і в садочку давали антиструмін. У нас позаторік трошки міська рада була дала коштів, закупила антиструмін, але він вже вийшов, один виходить. І тому це питання дуже нагальне. Якщо не вистачає йоду, затримується психічний розвиток дітей. І тоді вже інтелектуалів з таких дітей, звичайно, не буде. На це прошу звернути увагу. Тепер ще. Що хотіла сказати, значить, коли діти оформляються в дитячий садочок, у нас виникають іноді проблеми, що доходять батьки і в прокуратуру ходять, і в обзоровідділ, і ходять, звичайно, нічого то їм не дає, але колотяться, скажімо так, вибачте, грубо сказати. Значить, діти, які оформляються в дитячий садочок, повинні мати заключення про стан здоров'я, оглянуті повинні бути спеціалістами, має бути заключено про стан здоров'я дитини. Навіть якщо дитина має якісь відхилення, то нічого, ми їх беремо на облік і дивимося. О, ще що хотіла сказати, що коли це так має бути лікар там всього раз або два в місяць у садочку, але коли занесена якась інфекція, а то буває майже постійно, то там, то там, то десь там понос, то десь там одобрило в останній час, то було то Боткіна, то була в нас занесена 4 роки тому дифтерія у садочок, і заразилася вся група, вся діти до одного. Спасло те, що діти були щеплені. Якби діти були не щеплені, дифтерія дає смертність 40-50%. Половину дітей ми б похоронили. І тому тоді приходиться вже йти майже кожен день у той садочок і дивитися дітей, спостерігати, яка йде динаміка, чи колись не захворювання не виникло. А тоді ми пролікували дітей, ліквідували, доказували, що ніхто не захворів. Тепер відносно того, значить, про стан здоров'я, довідка і обов'язково профілактичне щеплення. І щоб не було недомовок, дітей без профілактичних щеплень в садочок приймати не будемо. Щоб всі це знали. Значить, є закон України про захист населення від інфекційних хвороб. Нічого ми не видумуємо. Далі йде розділ другий і стаття 12, в якій чітко написано профілактичне щеплення. Послухайте, бо це стає, да, буквально пару хвилин, тому що діти йдуть до нас з направленням, а ми їм відмовляємо, не можемо прийняти, і конфлікти виникають. Написано, профілактичне щеплення проти дифтерії, кашлюка, кору, поліомієліту, кравця, туберкульозу є обов'язковими і включаються в календар щеплень. Далі стаття 15, який чітко написано. Дітям, які не отримали профілактичних щеплень, згідно з календарем щеплень, відвідування дитячих закладів не дозволяється. Все. Значить, щоб ці питання не виникали. Тому що це дуже серйозна річ. От не так давно, 2 роки тому, Таджикистан з Індії був занесений поліомієліт, 56 дітей зразу похоронили, ті, що залишились, пересіли в коляски. Ніхто такого нам не дозволить, щоб ми рискували здоров'ям дітей. Дякую.